Традиційний фестиваль різників Гентишів таки відбувся 11 лютого в селі Геча Бергівського району. Різноманітних страв та напоїв на фестивалі було вдосталь. Гостей частували гуркою, ковбасками, шашликом, бограчем, салом, копченостями, вином, слив'янкою, глінтвейном та ще багатьма смаколиками. Охочі також могли придбати медову та сувенірну продукцію. Відвідувачі від 11-го фестивалю залишилися задоволені. Природа чудова, люди чудові, все дуже файно. Їли, значить, стейки. Як називається, Сережа, блюдо, що ми їли ще? Бограч. Дуже смачно, супер. Ми перший раз на такому фестивалі. Ну, нравится очень, рассматриваем, вкусно все, необычно, люди добрые, много людей. Попробовали какие-то колбаски, попробовали глинтвейн, шашлик ваш, но он отличается от нашего. И вот продолжаем пробовать. Також співами та танцями розважали публіку аматорські колективи краю. Варто зауважити, що фестиваль Гентишів цього року декілька разів переносили, і його проведення було під загрозою. Багато туристів, ну майже з усіх областей України підходять. Ну і атмосфера, і погода гарна. Там підняли трошки всякого фобії, що якась чума. Нема ніякої чуми. Абсолютно це ніхто тут свиней не ріже, ніхто. Це пропаганда фермерства, пропаганда, які вироби можна зробити з свиного м'яса. Загалом гастрономічний фестиваль пройшов вдало. Про це свідчить велика кількість відвідувачів, які приїхали сюди з багатьох міст України і скуповували вподобану продукцію, аби пригостити тих, хто не побував на цьому дійстві.